І наостанок, каратисти Первомайської федерації кіокушин карате знову чемпіони. Цього разу вони стали бронзовими призерами Кубку світу, що проходив в Болгарії. Як вдається утримуватись на Олімпі слави і хто саме відстоював честь України на міжнародному рівні – далі у сюжеті. 450 спортсменів з 18 країн світу, 59 з України, шестеро з них – первомайці. Саме вони відстоювали честь держави на змаганнях Кубку світу, що проходили в болгарській Варні. Всі шестеро пройшли відбір на березневому всеукраїнському турі. 3 місяці наполегливої праці і результат не забарився. Юрій Галімон, тренер каратистів, розповідає, що традиційно перед спортсменами ставилося завдання перемогти. Команда була в нас чисельна, на такі змагання ми ніколи не виїжджали такою чисельною командою. Готувалися дуже ретельно, незважаючи на те, що в нашій команді було 2 спортсмени, які перший раз приймають участь у міжнародних змаганнях, але ставки були на них дуже високі. Для Анастасії Давиденко, спортсменки федерації, це не перші міжнародні змагання. Та цього разу, зізнається, було дуже непросто. Насправді я дуже хвилювалася, адже суперниці були гідні та конкуренція була висока. Моєї категорії було 13 дівчат з різних країн світу. Насправді я задоволена своїми результатами, але думаю, що змогла б і краще. Аналізують свої виступи у змаганнях і інші спортсмени. Розповідають, що отримали міжнародний досвід, який зможуть застосовувати в майбутньому. Було дуже цікаво з'їздити і отримати якийсь досвід з змагань з різними спортсменами з різних країн. Там був високий рівень підготовки, було багато місця для займання, судді були дуже гарні. За кілька днів на спортсменів очікує всеукраїнська літня школа, яка проходитиме в Березнегуватому. 16 первомайських вихованців теж долучаться до тренувального процесу. Кажуть, відпочивати ніколи, потрібно готуватися до нових змагань. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву».